годинниках 8, а далі поговоримо про найголовніші новини станом на цю годину. Мене звати Ольга Сас, вітаю. Російські найманці знову порушили перемир'я в районі Золотого на Луганщині. На цій ділянці планували розведення військ за умов вогневої тиші протягом 7 днів. Загалом за добу 21 обстріл з боку бойовиків. Вогонь вели з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї вздовж усієї лінії розмежування. Минулося без втрат. Сьогодні на сході зафіксовано 4 ворожі атаки. Жоден з українських бійців не постраждав. Сьогодні на свято Покрови Україна відзначає День захисника. По всій країні відбудуться акції на підтримку наших воїнів та вшанування пам'яті загиблих. Лише в столиці на цей день заплановані кілька маршів, акції, концерти та виставки. Правоохоронці працюватимуть сьогодні у посиленому режимі. Очільники силових відомств закликають усіх учасників заходів сповідувати мирний характер акцій і не піддаватися на провокації. Смертельне ДТП за участі швидкої сталося напередодні ввечері у столиці. Загинув водій та фельдшер. 5 людей травмовано. Зокрема, 3 дітей. Авто з медиками рухалося на червоне світло, транспортували хвору дитину. Спецмашина протаранила автівку, в якій також були діти, і перекинулись. Один з лікарів зараз у важкому стані. У дитини, що була у кареті швидкої, травми середньої тяжкості. Вбивство у центрі Києва. Напередодні ввечері у Шевченківському районі розстріляли 33-річного чоловіка. Він помер у шпиталі. Також поранено жінку, що перебувала на зупинці під час стрілянини. За інформацією очевидців, нападники були кавказької зовнішності. Вони кілька разів вистрілили у потерпілого та втекли на автівці чорного кольору у бік метро Лук'янівська. Поліція запровадила оперативний план «Сирена». У Миколаєві масово звільняються працівники найбільшої теплогенерувальної компанії. Усе через те, що люди кілька місяців не отримують зарплат. Тож тепер під загрозою опинився опалювальний сезон у місті. Подробиці в матеріалі Марини Михайловської. Юрій Васильович – майстер із 20-річним стажем у тепловій галузі. Робота, каже, важка, непередбачувана та відповідальна. Якщо, значить, случається якийсь порив, то майстер і бригадир ось тут має бути. Это как правило, в любое время, в отопительное, 2 часа ночи, час, мне всегда позвонят и мастеру, и начальнику. Особливо багато завдань перед початком опалювального сезону. Треба підготувати теплотраси і котли, провести поточний ремонт. Зараз це робити майже нікому. Працівники звільняються через невиплату зарплатні. У нас раніше ремонтників було 32 чоловіка. Буквально ще года 3-4 назад. Зараз їх 10. Ви розумієте? Ну, даже 11 человек, если точно. Вы представляете, сколько трасс двум слесарям должно это все испытать летом в ремонтный период, гидравлику сделать? Ремонти зробити. Цього року працівники Миколаївоблтеплоенерго отримували гроші лише двічі. Без зарплати люди не можуть. В магазині безплатно не дають. Розумієте? Треба йти купити щось. Миколаївоблтеплоенерго нарікають. Мають не лише борги і зарплатні, але і за електроенергію. У нас задовженість по зарплаті 3 місяці. Зрозуміло, тому що у нас економічний необоснований тариф. У нас тариф мінус 30% від норматива. Різниця в тарифах на сьогодні 203 мільйони. Зараз ми працюємо над пересмотром тарифу. Керівництво комунального підприємства розраховує на допомогу міста. Ще торік у фінансовому плані просило виділити для них 60 мільйонів гривень. Та в бюджет цих коштів не заклали. Через загрозу відключення електроенергії, через борги, депутати надали частину грошей. Тепер, за словами директора, підприємству бракує ще 32 мільйонів. Таких коштів місто немає. Вся галузь теплоенергетики в Україні знаходиться у досить скрутному становищі фінансовому. Це спричиняє багато чинників. Насамперед, те, що в нашій державі перестало існувати де-факто поняття компенсації різниці в тарифі. Якщо в бюджеті було б, за досвідом інших міст, передбачено на цей період фінансування, то не було б проблем з заробітною платою. На 1.10.2019 виконання бюджету складає 102%, тобто перевиконання більше 5 немає, додаткових коштів немає. Це можливо тільки за рахунок перерозподілу коштів між головними розпорядниками. Де взяти гроші для Миколаївоблтеплоенерго, міська влада поки що не знає. Депутати провели на підприємстві робочу нараду. Тим часом тепловики підраховують, скільки ще їхні сім'ї можуть витримати без зарплатні. Марина Михайловська, Олексій Уменський, телеканал «Інтер», Миколаїв.
А українські аграрії підраховують зібраний урожай. Уже зрозуміло, чого буде доволі, а чого не вистачатиме. Зокрема, через посушливе літо схід України залишився без власної картоплі і яблук. Що вродило, а за що цієї зими доведеться викладати кругленькі суми, аналізувала Світлана Шакера. На харківському ринку за кілограм картоплі правлять від 13 до 18 гривень. Продавці кажуть, вибір невеликий, бо не вродило. Ні на Харківщині, ні в сусідній Сумщині. Тож улюблений овоч везуть з-за кордону. Білоруський много на різні. У нас нет картошки, але білоруський. Угу. Вибір менше, звісно. Вибір і качество хуже. Хуже, так. Да. Чуть-чуть хуже. В прошлом году лучше було качественнее і більше було картошки. Угу. Що буде далі, ніхто не знає поки. Про те, що картопля буде дорогою через неврожай, фермери попереджали ще влітку. Не було дощів. Коли вона цвіла і зав'язувалася, дощу не було. І вийшло, що зав'язь є, але дуже маленька. І червень, липень, серпень – нема дощу. Нема картоплі. Чиновники запевняють, без картоплі не залишимося, а згодом обіцяють ще й ціну знизити. Якщо говорити про потребління, то вал, який необхідний населенню, його достатньо. А от якщо говорити про товарному, ми ж не хочемо купувати мілку, да? Ми хочемо купувати щось крупне. От товарного менше. Сьогодні почали завозити картофель з Білорусі, і тому ціна на неї росте, і якийсь одразу починається вокруг цього ажіотаж. Я думаю, що трохи підуспокоїться, зараз всі заготовлять на зиму, і ціна почне потихоньку опускатися. Не доріть цього року на Харківщині і яблук. Їх привозять з інших регіонів. Посмотрите, який у нас асортимент. Вот, флорина, дуже сочна. Сладкая. Вот гала сладенькая. И вот это чемпион, это гала. Это яблоко с грушей. Это вот такой у нас ассортимент. Все по 20. Яблочки вкусные, сочные, сладенькие. Та ціни вже в півтора раза вищі за торішні. По 25 гривен кілограм. Ну, дітям вітаміни. Приходиться брати. Не вродила й гречка, не було дощів. Та й сіють її фермери дедалі менше, бо невигідно. Охочіше засівають кукурудзою та соняшником. Цих культур зібрали рекордні врожаї. Світлана Шакера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер Харків». У Сполучених Штатах розбився канадський навчально-тренувальний літак Королівських військово-повітряних сил. Авіакатастрофа сталася у штаті Джорджія. Пілот готувався до авіашоу і відточував маневри. Під час польоту з'ясував, що літак несправний і був змушений катапультуватися. Літак впав на посовище, ніхто не постраждав. У Косово через алергічну реакцію у членів ЦВК тимчасово припинили підрахунок голосів після нещодавних парламентських виборів. Проблеми зі здоров'ям у них почалися після того, як посадовці відкрили скриньки для голосування з Сербії. На місце прибули медики та спецпризначенці у захисних костюмах від хімічної зброї. Територію очепили, правоохоронці інцидент поки що не коментують. Нагадаю, позачергові вибори в країні призначили після відставки прем'єра Рамуша Харадинайя. Йому повідомили про підозру в Гаазькому трибуналі. Близько 13 тисяч людей вийшли на акцію проти антисемітизму у Берліні. До ходи долучилися представники місцевої влади та європейські правозахисні організації. Люди закликали владу до рішучої боротьби з расизмом, правим екстремізмом та антисемітизмом. Демонстрацію провели у відповідь на терористичний напад на синагогу у німецькому місті Гале, що стався минулого тижня. Тоді зловмисник вбив двох людей поблизу храму. У Сполучених Штатах відбувся сімейний забіг. Чоловіки мали взяти дружин на спину і з такою ношею пробігти багном і подолати різні перепони. Впоратися із завданням вдалося не всім. Переможці дісталися фінішу за 55 секунд. Їх нагородили пивом і чеком. Суму журі визначили, помноживши вагу дружин на 10. І наразі у мене все. Наступна наша зустріч о 9:00. Дякую, що ви з нами. Побачимось.